У Запоріжжі вже другу добу тоне баржа з щебенем. Фото. У Запоріжжі навантажена щебенем баржа «Профіт» другу добу зазнає аварії на Дніпрі. Як передає «Форпост», попередньо встановлено, що баржа напередодні в неділю, 27 серпня, отримала кілька пробоїн біля опор моста, що будується на Старому Дніпрі, правий рукав Дніпра, що огинає острів Хортиця. Екіпаж посадив судно на мілину, щоб воно не перекинулося і не затонуло. На даний момент баржа накренилася і частина пішла під воду. На місці інциденту працює буксир. Очікується, що спочатку буде відкачано воду з відсіків, а потім почнуться рятувальні роботи. В обласному управлінні Державної служби України з безпеки на транспорті інцидент поки не прокоментували. Обставини і причини аварії судна з'ясовуються. Баржа «Профіт» 1972 року випуску має прописку порту Херсона. Нагадаємо, що 27 серпня біля входу в протоку Босфор розламався навпіл суховантаж «Леонардо», який неодноразово перевозив титанистий залізняк для заводу «Титан» в анексований Крим через Керченський порт Камиш-Бурун. За матеріалами сайту News.com.